Сьогодні я би хотів поговорити про такий цікавий новий фреймворк, який зробила Apple. І відповідно те, що вона зробила хорошим поряд зі Swift'ом, як вона зробила його опенсорсним, вона так само зробила цей фреймворк ResearchKit опенсорсним. Тобто ми поговоримо сьогодні про те, що є таке ResearchKit, будуть приклади, тобто буде лайв-демо, тобто як білдити, як використовувати ResearchKit у своїх аплікаціях. І так само я розкажу, тобто, якщо хтось є з бажаючи, тобто, оскільки проект є open source, як за складно чи як за просто контриб'ютити до ResearchKit. Отже, давайте спочатку поговоримо, що таке є ResearchKit. ResearchKit – це є open source framework, як я казав раніше. Тобто, його основна задача була для того, щоб помогти ресерчерам, особливо в healthcare, тобто якимось там фізичнам, медичному персоналу створювати research аплікейшени. І відповідно ResearchKit так само має доступ до HealthKit фреймворка, тобто який дозволяє на iOS девайсах збирати певні дані. Тобто це є тест крові, різні motion штучки і таке інше. Отже, ResearchKit насправді складається, він має таких три мейн-модуля. Тобто це є модуль сервіс, який дозволяє відповідно за допомогою певних їхніх предефайнених класів досить швидко будувати сервери, які відповідно були задизайнені Apple дизайнерами, мають типу єдиний look and feel на всіх девайсах. В останній версії почався саппортитися iPad, а я, чесно кажучи, ще не дивився, як на iPad виглядає. В основному я зараз працюю з iPhone-екранами, тому от тут на цій картинці ви можете бачити, яким чином воно виглядає на телефоні. Тобто ми маємо питання, ми можемо вказати якийсь більш розвернутий, типу, detail текст. Ми можемо, тобто наразі, тобто тут у нас є, що у відповідно партисипента питається його blood pressure, і він вказує відповідно там, який в нього там систолік і діастолік. Це є одне питання, він натискає Next, або він може нажати кнопочку Skip. Квешени по дефолту є optional, можна їх зробити реквайри, тоді кнопочки Skip не буде і Next. Ну, трошки по-інакшому буде виглядати, я детальніше на демо це все покажу. Наступна є така штука, як Consent. Хто з вас працює в HealthCare, можливо, стикався з таким поняттям. Це насправді є документ, де ми просто там під час операції чи під час якогось medical research ми просто повідомляємо пацієнту, наприклад, що от такі-то дані будуть збиратися, там такі-то дані будуть шаритися з певними там людьми, тобто що до цих даних, наприклад, будуть мати доступ тільки там medical researchers і там clinical staff і більше ніхто. І ResearchKit надає теж предефайнуті такі документи, які виглядають на iPhone досить гламурненько. Тобто там є певні типи цих консентів, є data gathering, є privacy, є ще деякі речі. Я детально на них не буду зупинятися в цій презентації, але в референсах буде документація, типу лінк на сайт, де ви можете просто там оці всі, скажімо, картинки, як вони виглядають, ці типи можна буде глянути, подивитися. Наступна штука, яка наступний третій модуль і останній, який є в ResearchKit, це Active Tasks. Active таски це якісь певні такі короткотермінові таски, десь так до 2-3 хвилин, які за допомогою девайса користувач або participant може зробити. Наразі тут є приклад, тобто gate and balance таска. Тобто Active Task переважно виглядає яким чином. Тобто у нас є перший екран, де йому вказуються інструкції, що йому потрібно зробити, як ви тут можете бачити. Потім відповідно він нажимає кнопочку Get Started, там появляється певний таймер, десь там 10-15 секунд, щоб користувач, наприклад, мав час і можливість, наприклад, покласти цей телефон в свій карман і почати робити ці інструкції. Потім переважно є там звуковий сигнал або щось інше, що який, типу, відмічає, що є, що почалася процедура, він починає цю процедуру робити, телефон збирає дані, і ці дані, відповідно, вказується програмістом, вже наша responsibility їх зберегти, тобто кудись передати. Тобто, от я так коротко розказав, тобто, що вміє ResearchKit, я ще так коротко розкажу, тобто, яких речей він не вміє. Тобто, наша задача як програмістів
ці дані десь зберегти. Якщо ми, наприклад, хочемо мати офлайн мод, ми маємо зберегти їх там чи в Core Data, чи в якийсь інший локальний storage. Він не вміє, наприклад, ці дані кудись посилати. Тобто ми маємо через різні нетворк-бібліотеки їх кудись посилати, якщо ми хочемо, наприклад, їх сторити на сервері. І так само він, тобто, не гарантує ніякого типу security. Тобто, якщо ми хочемо, тобто ми маємо теж певні механізми забезпечувати це security. Він просто нам дає, скажімо, predefined UI, який дозволяє, тобто бібліотеку з predefined контролами, які дозволяють ці речі швидко створити і почати використовувати. Якщо хтось починав будувати свій кастомний UI, тобто або свої контроли, тобто знають, що це не є простою задачею. Давайте поговоримо, як же використовувати цей Research Kit. Тобто Research Kit складається насправді. Ми поговоримо детальніше про сервій модуль. Я розкажу приблизно, як консенти виглядають коротенько, але ми на них зупинятися не будемо. Тобто, якщо ми говоримо про сервій модуль, то ми насправді маємо тут такі чотири типи сущностей. Тобто ми маємо інструкції, де ми можемо показати якусь певну текстову інструкцію користувачу. Ми маємо питання, які відповідно можуть бути як одне питання на скрін, на екран. Ми можемо мати форми, де може бути декілька тип питань, тобто так званих форм-айтемів на екрані. І відповідно це все діло потім формує результати. От зліва ви бачите, тобто сутності справи, ви бачите, скажімо, базові класи і research kit, які дозволяють працювати з цими сущностями. В деяких цих базових класів є підкласи по певних типах. Йдемо далі. Тобто, якщо подивитися на загальну картину, так, скажімо так, з висоти птічого польоту, то ми маємо насправді, от для того, щоб нам створити сервер, нам потрібно створити таск, дати йому відповідно степ. Це може бути або instruction step, або question step, або form step, або можуть бути навіть декілька їх поєднань, як ми бачимо на екрані. Тобто ми можемо спочатку розказати користувачу, про що це сервер, потім показати декілька question степів, тобто по одному question на екран, показати потім форму з декілька question на екран, або різні, тобто ми маємо право, тобто можемо їх комбінувати, як ми вважаємо за потрібне. Після цього ми створюємо task view controller, який фактично відповідає за те, щоб показати ці степи в певному порядку. Насправді, тобто у нас task view controller це абстрактний клас. Ми будемо працювати з order task view controller, тобто він в порядку тому, якому ми задаємо array, буде показувати ці степи на екрані. Ми можемо відповідно розширити клас, тобто і створити свою якусь navigation логіку. Що цей task view controller робить? Цей task view controller робить, бере цей степ, який в нас є на екрані, створює для кожного типу степа свій step view controller, показує його на екрані, контролює, тобто, дії користувача, збирає, тобто користувач вводить відповіді на питання, він збирає їх і віддає назад типу, через delegate методи task view controller. Коли відповідно користувач нажав next або done, тобто коли він переходить з екрану на екран, ці результати передаються task view controller. Відповідно, task view controller теж має delegate метод, де відповідно він дає змогу нам як програмістам, тобто ці результати десь зберегти або їх відповідно якось постпроцеснути. Відповідно, як виглядають результати? Результати так само є своєрідна типу три хієрархії. Тобто кожному результату, ось так сказав, тобто кожному степу відповідно відповідає певний клас результату. Якщо в нас є instruction step, у нас буде instruction result. Якщо в нас є типу, якщо у нас є question step, у нас буде question result, а також його підтипи. І якщо в нас форма, відповідно у нас буде form result. Тут я навів декілька діаграм. В референсах теж буде посилання на досить хороше відео з останнього WWDC, де Apple показала, тобто на дуже багатьох ілюстраціях, яким чином побудований research kit і які є взаємозв'язки між цими об'єктами.
Наприклад, для того, щоб нас створити перше питання, якесь одне питання, для прикладу, ми хочемо створити якесь питання типу булін, на яке відповідає на питання так, ні. Наприклад, чи ти куриш? Відповідно, нам потрібно створити answer формат. Він є різних типів, зокрема, нам буде потрібен boolean answer формат. Цей answer формат ми маємо передати question step, якщо ми хочемо показати це як один question на екран. І потім, відповідно, ми цей question step маємо передати step task view controller. Якщо, наприклад, ми хочемо мати декілька питань на екрані, то відповідно воно буде виглядати іншим наступним чином. Тобто ми створюємо теж певний підтип answer формату, уже створюємо не question step, а form item. Тобто тут, як тут показано на екрані, в даному випадку у нас є таких два form item, два question на екран. Створюємо form step, form item property сетаємо цей array, а сам form step сетаємо task view controller, і він буде показувати форму. Йдемо далі. На наступній картинці показано, тобто, яким чином ResearchKit зв'язує питання і відповіді. Тобто кожен раз, коли ми створюємо питання, тобто чи це є ще question step, чи це є form item, тобто ми завжди передаємо якийсь ідентифікатор. І відповідно, тобто, який ми ідентифікатор створимо, з таким самим ідентифікатором ми маємо шукати в нашому task result tree нашу відповідь. Тобто, як ми бачимо на даній картинці, що у нас, наприклад, instruction step, у нас буде просто step result з ідентифікатором result, у нього є result з property, воно буде порожнє, бо відповідно це тільки інструкція, користувач нічого не вводить. Якщо, наприклад, ми будемо мати якийсь meaningful question з певним answer форматом, наприклад, там boolean answer формат, то в нас буде ідентифікатор, і вони матчаться, і буде і результат, який відповідно буде відповідати вже question result, і в нього відповідно буде answer. На наступній картинці ми можемо бачити, як це виглядає для форм. На попередній картинці це було для квешенів, на цій картинці ми бачимо, як це виглядає для форм. Тобто ми так само маємо task, таски матчаться між собою, маємо form step result, який відповідає step result, в form айтемах є його form айтеми, вони матчаться ідентифікатори на question result. Давайте тоді попробуємо щось написати з використанням ResearchKit. Як то кажуть, краще один раз побачити, чим 100 раз почути. Отже, я люблю демо. Давайте попробуємо. Першим ділом створимо зразу готовий проєктик з нуля. Воно не займе багато часу. Створюємо Single View Application. Давайте скажемо, що це буде в Objective-C. Скажемо, що це у нас буде RK-демо. Нехай буде iPhone, Core Data не будемо використовувати. Добре, створюємо. Отже, воно мало створити RK-демо. Ага, воно не тут. Добре, наступним кроком нам потрібно додати сюди ResearchKit. Його можна додати різними способами, як вказано на сайті. Я буду використовувати CocoaPods. Тому я зразу додавлю от команду, яка створить мені CocoaPod template файл. Далі я додавлю в подфайлі. Іван, а ти можеш трішечки більше зробити екран? Тут я якраз зараз хочу. Не екран, а сам шрифт. Так, так.
Але чекай секундочку, я це зроблю. Воно тут робиться наступним чином. Ой. Ух ти. Це мені вже забагато, я тут нічого не бачу. О, та якісь були ворніни. Значить, нам цього не треба. Тут ми додамо, що ми мінімальний саппорт-платформу підтримуємо iOS 8, тому що воно підтримує тільки 8.0. Далі ми все відповідно витираємо і додаємо тут. От. Набираємо команду podings, щоб поставити dependency. Ага, ну правильно. Тут має також бути стрінга. Давайте я тут трохи зачичу. Візьму, скопіюю definition прямо звідси. Добре. Рухаємося далі. Якщо хтось не знайомий з CocoaPods, це просто Dependency Management Framework для Objective-C, написаний на Ruby, який відповідно нам стягує dependency і настроює наш проект. Після цього нам треба відкрити не project, а workspace, і ми будемо мати засетапані наші dependency. Тобто у нас, крім нашого RKDemo, ще появилися фреймворки. Відповідно, тут є наші ресерчки. Давайте створимо простеньку question форму. Скажемо, що ми будемо працювати для айфона. Візьмемо станцію і батон. Скажемо, це буде. В нашому випадку це буде question survey. Давайте я тут теж ще збільшу. Тепер в нашому view controller додамо action handler.
Отже, що нам потрібно? Нам для початку потрібно мати ансфер формат для того, щоб отримати код completion, бажано попросити Xcode включити research kit. Тобто нам потрібен не ансфер формат, а певний тип ансфер формату, який наразі не приймає жодних параметрів. Після цього давайте створимо перше питання. Question step. Тут ми вказуємо ідентифікатор. Наприклад, do you smoke? Пізніше по цьому ідентифікатору ми будемо шукати нашу відповідь. Після цього нам потрібно передати ordered task. Називаємо його як first server і передамо йому масив наших квешенів. І для того, щоб це все запрацювало, нам тепер потрібен view controller. Task так само має ідентифікатор. Скажемо йому, нехай в нашому випадку це буде task controller. Так само він передає task run UID. В даному випадку ми передаємо new. І насправді фреймворк ResearchKit підтримує так само Restoration API. І він може, якщо, наприклад, користувач не ввів якісь дані посередині, десь згорнув аплікацію чи назад, він може зберегти певні дані. Тобто, якщо ми не приймемо TaskRun ID, він створить нас TaskRun ID для нашої унікальний ідентифікатор і туди збереже частково заповнені дані. І, наприклад, ми можемо потім цей TaskRun ID перевикористати, коли, наприклад, під час resume application взяти цей TaskRun ID, передати сюди, він по цьому TaskRun ID відновить сесію, тобто які ті дані, які користувач вів, і дозволить йому продовжити з того місця, де він зупинився. Оскільки ми створюємо новий сервер, ми тут передаємо new. Далі нам потрібно презентувати наш контролер. View-controller. Подивимося, чи я нічого не забув. Що? Так, трошки на плут. Тут у нас має бути task.
А тут у нас, крім task ідентифікатора, має бути ще type. Чому ти мені не доповнюєш так, як треба? Так, воно мені неправильно доповнює. От моя сигнатура. Візит файл тайтер answer. Та Xcode вміє таке робити місцями. Тому допишемо ручками. Fire title. Тут ми маємо передати наш answer формат. Там алок нужно убрати, наверное. Ні, алок потрібен, тобто ми ж там робимо init. Ми робимо init. Там метод класа вроде був. Давай глянемо, що ж у нас хоче. Орка question step є alloc init is notifier title. Title answer. Ага, я понял. Заховали за нас конструктор. Тому ти... Зачем так делать, не знаю. Конечно, step identifier. Добре, давайте попробуємо цю штуку запустити. Тобто воно нам показує нас question, є булеві відповіді так, ні, є done, який наразі нічого не робить. Для того, щоб він почав працювати, нам потрібно заімплементити delegate. Код completion мене місцями вбиває. Тому краще це зробити по сторінці. Отже, ми маємо заімплемент цей required метод. Так само ми маємо вказати, що у нас task view controller має delegate.
цьому делегеті скажемо, що у нас тасковий контролер. Зразу за дисміс. Перенесли імпортних в хедер, щоб побачити протокол. І ми бачимо, що кнопочка done тепер працює. Значить, підсумуємо, що ми маємо. Ми маємо простий question. Як ми можемо бачити, кнопочка done не активна, поки ми не заповнимо. Поки користувач не клікне хоча б якийсь option. Далі кнопочка done стає активною, і ми можемо нажати OK. Так само ми бачимо, що можемо пропустити цей question і нічого не заповнювати. Давайте для того, щоб було цікавіше, додамо ще один question. Наприклад, скажемо, що у нас крім question 1 ще є question 2. Як часто ми куримо? І скажемо, що тепер у нас буде рок текст choice answer format. Це я у них люблю. Тому що в них десь canvas конструктори, десь просто методи. Скажемо тип, щоб це у нас буде single choice. І передамо array наших options. Це ми закрили, і ще одну нам штучку треба закрити. І ми додали question, і нам треба його тепер ще додати до нашого таску степу. А можна питання? Звичайно. А чи є тут можливість здавати залежності, наприклад, тільки про позитивні відповіді на перше питання, появляється друге питання? Так, можна. В першій версії була можливість, тобто, робити свій кастомний order task. Відповідно, там є delegate методи, які ти можеш передефайнити і в залежності від відповіді робити навігацію. Наприклад, у своєму проєкті я так робив. Недавно вони випустили версію 1.1.2.
Там появився додатковий клас, який називається Navigatable Task. Відповідно, там можна здаватися допомоги рулів. Тобто ти певним чином створиш клас об'єкта рул, і там в залежності від того, як ти цей рул задаш, тобто ти задаєш рул, і в залежності від цього експрешена ти повертаєш, скажімо, степ, на який тобі треба навігнутися. Тобто є два Ясно, можливості. дякую. Отже, дивіться, у нас є перше питання, відповідно, яке ми можемо пропустити. Далі у нас є Single Text Choice, і у нас є Done. Наприклад, якщо ми хочемо зробити якийсь question required, ми можемо просто взяти question. У нього є атрибут optional, який по дефолту true. Тобто yes, ми йому скажемо no. Відповідно, у нас тоді кнопочка next зникає. Тобто немає ні skip, ні next. І коли користувач щось вводить, його автоматично переводить на наступний крок. Відповідно, другий у нас question optional. Ми тут можемо відповідно чи пропустити його, чи відповісти і нажати done. Давайте глянемо, яким чином воно нам зберігає результати. Для того, щоб зрозуміти, які в нас є результати, напишемо чуть коду. Значить, дивіться, у нас є така штука, як наш Task Controller, він має результат, наш Result 3. Оскільки це у нас є Question View Controller, то у нього буде ще опція Results, який верне нам всі результати. Давайте зробимо так, for я додав код, який під час завершення таску нам покаже, які ж дані ввів користувач. Відповідно, ми можемо побачити у цьому дрібному віконечку, тут наразі shift збільшить, що у нас є якихось два step result. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, які це у нас є результати, нам потрібно взяти, перевести їх до типів. Тобто, оскільки це у нас question result, тому ми можемо взяти так. Насправді тут має бути org step result для кожного результату. Тут у нас вже буде question result, ми візьмемо його як u. У нас тут відповідно в result є теж масив results. Ми тут візьмемо first object. І тепер ми будемо перевіряти. У нас було два типи boolean result і single text choice result. Насправді ми можемо робити ітерацію, як я тут показую, що result. Але це не настільки правильно для цього типу результату. Давайте ми можемо зробити іншим чином. Ми можемо взяти org question result. У нас є result. Тут є result for identifier. Відповідно, ми можемо взяти результат до певного ідентифікатора. Пам'ятаємо, що ми коли задавали наші квешени, ми кожному квешену присвоїли ідентифікатор. Наприклад, візьмемо результат для квешена першого.
візьмемо, наприклад, результат для квешн другого. Так. Де він? Question 2. І оскільки ми знаємо, які це в них є результати, ми можемо зразу написати для них правильні результуючі типи. Тепер ми можемо сказати, що результат 1 у нас буде result 1 boolean answer, ще результат 2 у нас буде так, мені потрібно пригадати, які ж там text answer. Так, вроді би, і ввожу. Відповідно, скажемо, для прикладу, що ми куримо кожен день, воно нам дало exception. Тому що я щось нахомотав. Давайте попробуємо розібратися, що ж я нахомотав. Значить, у нас є result. Зразу step result, такий має collection result. І у нас є два результати для нього. Я насправді думаю, що мені просто всього-навсього цей цикл не потрібний. Це я вже забагато, це далеко пішов. Там же тип приходит, RK result, а не text result. Ну, секунду, давай глянем. Тобто у нас що є? У нас є ordered result, теж є question step. По question step ми маємо ідентифікатор, і по результатах ми маємо ідентифікатор на question result. Значить, щоб правильно це зробити і багато не чудити, насправді нам потрібно би було зробити
для початку взяти наш task result. Попитка номер 2. Взяли наш task result, і потім для нашого task result візьмемо наші question result. Так, воно вже не впало, але все-таки не вивело нам те, що потрібно. Так, щось я сьогодні під час обіду нічого не розумію. Result в identifier возвращает ORK result. Можете за это. Правильно, він вертає parent class, тобто, але насправді, тобто він вертає, тобто сабтип по тому сабтипу, який ми створили. Але наразі воно він вертає нам взагалі new. Для того, щоб пофіксити цей warning, ми можемо просто сказати, що ми то знаємо, що у нас цей тип має бути правильний, і компілятор заспокоїться. Так само і тут. А что тебе мешает этот комнатку повесить на другой линейке, который делает... Так, значит, task controller, my result. Он уже есть. И task result. Task result, my... Мешает, уже есть, тебе надо...
Ну, чекайте, давайте я хочу побачити весь код. Даю small question. Створили question step 1, question step 2. Choice format, task view controller. Добре, task result у нас вже є. Тепер нам треба question step. Нам треба step result, і step result буде його step question. Отже, нам потрібно зробити question step 1, question step 2. Супер. Значить, у нас має бути таким чином. Так, task result. У нас має бути task. Result. Потім ми беремо question step. Task result. For identifier.
взяли equation step, скільки в нас step 1, boolean equation result. В цьому масиві ми беремо q1 result first object. Так, на порядок легше, коли бачу всю картину. Добре. Вибачте мені, пане, що я вас не знаю. Там нужно вызывать не текст ансвер, а булеан ансвер. Де саме ти, Ваня, пропонуєш? Ну, у нас же ж ми создавали булеан question. Так, правильно. Булеан question у нас є, тобто ми создавали перший question булеан і другий question текст. Текст ансвер. Questions. Так, де цей question? Цей question step. Text choice answer format. Text question result. Так, do you smoke? How often do you smoke? І question result. Воно там не падає, воно падає на question result 2. Зараз ми глянемо, що ж йому не подобається. Значить, що ми маємо? Так, ми маємо Q1 step result, який має один об'єкт boolean question result. Хорошо, ми маємо Q2, який насправді виглядає взагалі як board red button. Чомусь, відповідно, логічно, що він не має тих пропертів, які ми від нього очікуємо. Окей. Значить, task result. Result for fire. How often do you smoke? І далі Q2 result. А ні, чекай, ми ще його не присвоїли. Секунду. Я ще зарано дивлюся. Один object. Rock choice question result. Хорошо. Насправді я помилився з цим форматом. Це має бути choice. Answer question result. І він повинен мати choice answers. І він повинен мати взагалі array choices. Так, як ми бачимо в консолі, ми за трибл-шутери проблему. Значить, у нас тут є трубу, ми вказали, true, і every single day array. Array масивчиків. Тобто, якщо ми, наприклад,
візьмемо і повернемося до цієї штуки, скажемо, що це multiple choice. Скажемо, нехай no, і виберемо два answer. То у нас відповідно буде no і два answer видано. Тобто загалом підсумовуючи, тобто ви побачили, яким чином можна створити сервери і заодно, яким чином їх можна заодно і це траблшутити. Як ви бачите, що SRashKit, він як весь Objective-C є динамічним, має базовий тип і такий касотипів, так що треба бути акуратним з тими саптипами, які ви вибираєте. І відповідно, як ви бачите, тобто, що результати вам вертаються у вигляді певного DRV-тріті і ваша відповідальність, куди їх відповідно зберігати. Надіюсь, що не зайняв усіх багато часу з цим траблшутингом. Якщо є питання, задавайте. Я так розумію, що вже всі заснули, поки я тут траблшутив програму. Ні, насправді не заснули хлопці та дівчатка. Чи є у когось запитання до Івана? Добре. Якщо нема зараз, то дякую тобі, Іван. Я сьогодні перегляну всю, ще раз всю сесію, угу. Увесь запис, от, і викладу сьогодні на YouTube.